Це схема, яку розробив львів'янин Василь Лозовий. Так через 15 років, на його думку, може виглядати Львів. На карті, позначені станції метрополітену, чоловік зареєстрував петицію із назвою «Розморозити проект львівського метрополітену». Ідею ту, яку я пропагую, це є зробити радіус, грубо кажучи, в розмірі кілометра, можливо, трошки більше, можливо, трошки менше. І, відповідно, щоб історична будівля саме от центру міста не торкалася. Тобто йде мова території міської ради і, відповідно, по колу в радіусі хоча б 1 кілометр. По карті, якщо порахувати, то якраз на території того ж парку Івана Франка можна зробити першу станцію. Історик Іван Сварник розповідає, ідея збудувати метро у Львові виникала наприкінці 80-х років минулого століття. Тоді у місті, за його словами, мешкало більше 800 тисяч людей. Аби почати будівництво, спочатку вирішили вивчити ґрунти. Першою такою шахтою, яка мала на меті з'ясувати можливість цих підземних робіт, була шахта в подвір'ї палацу Потоцьких. Саме палац в той момент перебував на реставрації, тобто відвідувачі сюди не ходили. Коли почали тріскати цоколі будинків в середмісті Львова, правоохоронці, архітектори забили тривогу. І дуже швидко з'ясувалося, що підземні роботи пов'язані з ризиком втрати історичного середовища. Після цього, за словами Івана Сварника, шахту закрили і усі роботи заморозили. Чи можна будувати метрополітен у наш час? Запитуємо у викладача кафедри містобудування Національного університету Львівська політехніка Степана Тупіся. Весь центр стоїть в долині річки Полтви. Очевидно, там дуже високий рівень ґрунтових вод. Коли зробили оцей прокол, води відійшли, почали осушуватися палі фундаментів будівель, і це могло призвести до того, що все це могло зігнити, завалитися і так далі. Центральна частина, до якої хочуть всі добратися, вона розташована в низовині. Всі околиці довкола центру розташовані в верхніх частинах рельєфу, і перепад близький до 50 метрів. Альтернативу метрополітену пропонує завідувачка кафедри містобудування Національного університету Львівська політехніка Галина Петришин. За її словами, з'єднати околиці метрополітеном безпечно, але економічно невигідно. Чи дуже вам хочеться мати метро через там 10-15 років? Це ж довга історія, довга і коштовна історія. Чи не простіше зараз запустити систему електромобілів, електротранспорту, який може бути маневрений і може бути де завгодно? Тобто я вважаю, що з технічної точки зору і економічної точки зору це не є оправдано. Більша проблема, як зв'язати різні кінці і як зв'язати передмістя. Ну, фактично, там з Дуплян до Холодновідки їдеться через центр. Є багато інших гарних альтернатив, наприклад, залізницею. Так? От є вже рельси, є, так, можна відсипати ще одну колію зробити і зробити цей транспорт також потрібним. Петиція про розморозку проекту Львівського метрополітену набрала більше 500 необхідних голосів. Тепер її мають розглянути на сесії міської ради. Олена Данило, Роман Гудь, ЮА Львів.